Протягом вчорашньої доби, 21 липня, позиції захисників України близько 80 разів були обстріляні проросійськими бандформуваннями. Майже половина обстрілів припала на період з 18 по 24 годину. З танку та мінометів російські терористи обстріляли населений пункт Опетне. Зі 120-мм мінометів і танків бойовики цілили по позиціях сил АТО поблизу селищ Водяне і Новгородське. Використовуючи стрілецьку зброю, гранатомети та 82-мм міномети, російські окупанти провокували бійців сил АТО на вогонь у відповідь практично по всій лінії розмежування. Це сталося в районах населених пунктів Мар'їнка, Піски, Опетне, Водяне, Старий Айдар, Новгородське, Красногорівка, Широкине, Авдіївка, Золоте, Майорськ, Станиця Луганська, Лозове, поблизу Донецького аеропорту. Станом на 6 ранку сьогодні, 22 липня, бойовики продовжують обстріли сил АТО поблизу населених пунктів Опетне, Піски, Красногорівка. О 3:16 по наших позиціях поблизу Донецького аеропорту зафіксовано обстріл з БМП. О 5:10 розпочався обстріл позицій поблизу населеного пункту Березове. Проросійські бандформування застосували проти сил АТО 122-мм артилерію та 120-мм міномети, які заборонені Мінськими угодами. Захисники України стійко утримують оборонні рубежі та впевнено діють на всіх ділянках оборони.